Санкціями по газогону США готують пакет обмежень для компаній, які будують «Північний потік-2». Економія на культурі. Чому скорочують термін навчання в музичних і художніх школах? Мільярди на Артеміду. Програма НАСА з освоєння місяця отримає додаткові гроші. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Туба на сході минула без втрат. Окупанти завдали 9 вогневих ударів по опорних пунктах українських армійців. Били з мінометів і гранатометів. У відповідь військові знищили одного бойовика, двох поранили. Сьогодні на лінії розмежування ворожих обстрілів не зафіксовано, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Адміністрація російської колонії будь-що намагається не допустити умовно-дострокового звільнення українського обранця Володимира Балуха. Про це повідомила адвокат Ольга Дінзе. Зокрема, активістка систематично поміщають у штрафний ізолятор, щоб представити злісним порушником порядку, пояснила захисниця. За попередню інформацію, Дінзе на умовно-дострокове звільнення Балух може претендувати в липні цього року. Захисниця зауважила, що Володимир украй виснажений морально та фізично. У нього набрякли ноги через проблеми з нирками та постійно болять суглоби через холод у камері. До 15 серпня перебуватимуть у СІЗО четверо кримчан, затриманих у справі Хізб-ут-Тахрір. Запобіжний захід їм подовжив Таганрозький міський суд. Про це повідомляє Кримреалії. Засідання було закритим, родичам дозволили залишитися тільки під час оголошення рішення. Нагадаю, громадян України затримали під час масових обшуків в анексованому Криму наприкінці березня. Український політв'язень Олександр Шумков під час перебування у російській тюрмі схуд на 20 кілограмів. Про це у Твіттері повідомила виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. За її словами, бранця понад місяць тримали у штрафному ізоляторі. Нагадаю, торік, на початку грудня, у Брянській області 29-річного громадянина України Олександра Шумакова засудили до 4 років позбавлення волі за участь в організації «Правий сектор». У Брюсселі тривають урочисті заходи з нагоди 10-річчя Східного партнерства. До бельгійської столиці прибули лідери ЄС та країн-учасниць ініціативи. Зокрема, і президент України Петро Порошенко. Олена Абрамович розкаже більше. Україна, Грузія, Молдова, а також Вірменія, Азербайджан і Білорусь. Стати особливими партнерами цим шістьом країнам Євросоюз запропонував 10 років тому. За цей час держави отримали чимало фінансової та консультативної допомоги. Кілька з них підписали угоду про асоціацію з ЄС, набули право на безмитну торгівлю та безвізові подорожі. Тепер так званим відмінникам варто запропонувати щось нове, наполягають у певних країнах євроспільноти. Вважаю, що має бути чітка європейська перспектива для цих країн. Потрібно надати певний стратегічний план на майбутнє для найупросунутіших держав, таких як Україна, Грузія та Молдова, забезпечивши їх практичними результатами співпраці. Проте після референдуму в Нідерландах Брюссель не квапиться з зобов'язаннями. Голландці, нагадаю, змусили ЄС пообіцяти, що угода про асоціацію не передбачає майбутнього членства. Тож наразі плани на майбутнє Євросоюзу та країн Східного партнерства обмежуються 20 цілями до 2020 року. Я не припиняю повторювати і знаю, що це звучить не вельми привабливо, але країнам, як Грузія, варто матеріалізувати те, що вони вже отримали – угоду про асоціацію, глибоку і всеосяжну зону вільної торгівлі, щоб простимулювати її економічний розвиток. А тоді вже будемо дивитися, які далі кроки робити. Поділились ідеями та обговорили здобутки й лідери країн Східного партнерства. На святкову вечерю їх зібрав президент Європейської ради Дональд Туск. Долучилися і засновники цього формату – колишні міністри закордонних справ Польщі та Швеції Радослав Сікорський і Карл Більд. Єдиний, хто не приїхав – білоруський президент Олександр Лукашенко. Я запропонував низку речей для того, щоб ми не знижували темпи нашого співробітництва з Європейським Союзом, це вдалося. Велику увагу було приділено продовженню санкцій. Ті кроки та зовнішня політика, яка останні 5 років проводилася в Україні, сьогодні дозволила стверджувати, що Україна завоювала високий авторитет.
Продовжиться святкування і вівторок вранці конференцією високого рівня. Там про здобутки та нові цілі дискутуватимуть міністри та глави держав Східного партнерства. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Американські сенатори підготували санкції проти компанії, що будують газогін «Північний потік-2». Зокрема, під обмеження можуть потрапити європейські судна, які прокладають глибоководні трубопроводи. Сенатори вважають, що компанії використовують технологічні ноу-хау, які є у західних енергетичних компаній, але яких немає в Росії. Як зазначив голова правління НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв, на відміну від інших схожих документів, цей законопроект містить не заклик, а вимогу запровадити санкції проти осіб, задіяних у певних видах робіт і послуг. Та підкреслив, що дані санкції не спрямовані на шкоду компаніям із Євросоюзу. Нагадаю, «Північний потік-2» – це російський газогін, який прокладають в акваторії Балтійського моря між Росією та Німеччиною в обхід України. У Києві розпочалися військові навчання з планування оборони міста. Триватимуть вони до п'ятниці. До тренувань залучили близько 200 вояків. Протягом тижня вони навчатимуться вести бій у місті, протистояти ворожій броньовій техніці і уникати смертельних пасток. Про перший день розкаже Магда Кривов'яз. Як обороняти столицю у разі нападу ворога? Саме цього тут навчають бійців з бригад територіальної оборони Києва. Усі завдання спрямовані на те, щоб підготувати їх до реальних бойових дій. Перше завдання – двобій з БТРом. Солдат сидить в окопі, на нього їде броньована техніка, проїжджає над ним, він повинен встати, піднятися і кинути гранату і вразити бойову техніку. Небезпечно міни – наступна навчальна точка. Тут бійцям пояснюють, де ворог може їх заховати та як берегтися від смертельної пастки. Лежить бійць, перевертати, брати його, за що підходити, заборонено, тому що він може бути замінований. По статистиці, один рік війни – 10 років розмінування. Тобто, вважайте, якщо у нас вже 5 років, то у нас 50 років розмінування. Тобто, люди, які проходить на навчання, вони повинні хоч мати яку-то уяву, в чому несе мінна безпека, які загрози несе. Навчають тут на прикладах з реального життя, адже за 5 років бойових дій військові вже знають, на що здатен ворог. Міна сюрприз. Тобто, коли ви цю міну зняли, спрацьовує міна сюрприз і дві зразу, да, подрів. Тобто, ніколи не можна трогати то, що не знаєш. Упродовж зборів учасники будуть відточувати навички стрільби та надання допомоги пораненим, а ще вчитися, як вести бій у місті. Будуть проводитись ротні штабні тренування, у яких за мету буде 3 об'єкти. Це виконання завдань на блокпосту, це виконання завдань при охороні райдержадміністрації та її захвату при діях диверсійно-розвідувальних груп, і в тому числі бій у місті. Такі збори в Україні запровадили після початку бойових дій на Сході. У Києві ж вони проходять вперше і відбуватимуться, кажуть військові, щороку. Магда Кривяз, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». Туреччина розпочала масштабні військові навчання «Морський вовк». Вони відбуваються у 3 морях одночасно – Середземному, Чорному і Егейському. До них залучать 131 військовий корабель, 57 військових літаків, 33 вертольоти, підводний човен і безпілотники. ВМС Туреччини проведуть стратегічні і оперативні маневри за сценаріями кризових і військових ситуацій. Загалом у вишколі візьмуть участь майже 26 тисяч військовослужбовців. Триватимуть він до 25 травня. Угорські винищувачі перехопили російський літак Ан-26 над Балтикою. Судно перебувало у повітряному просторі без дозволу. Міністерство закордонних справ Росії інцидент наразі не коментувало. Нагадаю, у березні винищувачі об'єднаного протиповітряного центру НАТО 4 рази за тиждень споряджали на перехоплення російських літаків винищувачів Су-35 і Су-27 у небі над Балтикою. Вони супроводжували пасажирський Ту-134. У Вінниці поліція затримала групу чоловіків, які намагалися захопити колишній консервний завод. Увечері на території підприємства увірвалися майже 1,5 сотні молодиків.
Вимогу поліції звільнити приміщення проігнорували, жбурляли каміння та димові шашки. До операції залучили спецпризначенців. Обставини захоплення заводу з'ясовують. У Чернівцях громадські активісти вимагають відремонтувати дороги. Напередодні влаштували збори із представниками та владою, а у сесійній залі міськради. Про що домовилися, знає Ольга Паламарюк. Це вулиця Хотинська у Чернівцях. Об'їзна дорога державного значення уся в ямах і вибоїнах. Де-не-де видно залишки асфальту. Його вкладали понад 30 років тому. Основні ями, звичайно, вони були ще до зими. Сподівалися, що вони... Не знаю, може, снігом прикидає їх, але з розтаненням снігу ще ситуація погіршилась. Тобто кожним місяцем під час проходження дощів дорога проходить руйнацію. Водії розповідають, у такому стані більшість міських доріг. Подекуди вулиці не ремонтували десятиліттями. Коли ж за роботи нарешті візьмуться, активісти вирішили спитати в чиновників. Ми отримуємо кучу чиновників в управлінні, в автодорі, в обласному. Що ці чиновники? Вони просто, крім того, що розводити руками і що грошей немає, нічого не роблять. Активісти порахували, щомісяця водії викладають десятки тисяч гривень на ремонт автомобілів. Потерпають від жахливого покриття й перевізники. Щодня додатково віддають 300 гривень. Це збитки на супутні витрати. Виходить, по розписанню, згідно розписанню, виїжджають на автобус кожен день 250 автобусів. Це несложно підсчитати, щоб визначити затрати, убитки, які несут перевозчики. Не говоря о том, что они также не могут не обновить рухомий склад, вплоть до того, что рами переламываются в автобусах. Від початку минулого року лише у Чернівцях зареєстровано понад 500 вимог до міської ради щодо усунення аварійного стану доріг, розповідають у патрульній поліції. Іноді доходить і до суду. За 18 рік, 2018, видали більше, ніж 450 таких вимог. І в цьому році ми вже маємо більше, ніж 180 вимог на усунення недоліків. Видається вимога, яка в подальшому нами контролюється, вона є обов'язково до виконання. Чиновники погоджуються, ремонтувати потрібно майже всі міські вулиці, та коштів вистачає тільки на одиниці. В цьому році виділено 140 мільйонів гривень на капітальний ремонт. Це як мінімум в 5 разів більше, ніж це було в попередні роки. Ось, звісно, цих коштів недостатньо, тому тут дійсно уряд мав би долучитися до цієї роботи. Ми свою роботу робимо. Знайти гроші можна, переконані активісти, якщо не на місцях, то у столиці. Тому запропонували владі написати звернення до Кабміну. Якщо і там не зарадять, готові перекривати дороги. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівці. Реформа мистецької освіти не знайшла підтримку викладачів і батьків навчальних закладів. Вони побоюються, що наказ Міністерства культури, який суттєво скорочує термін навчання в музичних, хореографічних і художніх школах, призведе до руйнування мистецької освіти. Чим може обернутися економія на культурі, з'ясовувала Ольга Клюєва. До випускного іспиту лічені дні. Уляна ретельно удосконалює складну скрипічну техніку. Доводиться просити викладачку про додаткові заняття, інакше іспит під загрозою. Нова ж міністерська вимога – удвічі скоротити урок. І ученицю, і її педагога обурюють. Абсурдно, просто абсурдно. Люди якісь, ну, які ніколи не грали на інструментах, мені здається. Тільки вони могли сказати, що дитині достатньо 20 хвилин. Якщо ми сідаємо за фортепіано, дитину треба розіграти. Якщо ми беремо скрипочку, її просто треба настроїти. Це теж... забирає якийсь час уроку. У Міністерстві культури навпаки пишаються нововведенням про зміни навчальних планів у мистецьких школах. Автори реформи навіть створили ось такий мультиплікаційний ролик. В ньому намагаються довести, що реформа зробить процес навчання більш гнучким і дозволить майбутнім балеринам, піаністам та художникам опановувати одразу кілька напрямків творчості. Утім, педагоги і батьки переконані, що таке радикальне скорочення терміну навчання призведе до знищення початкової мистецької освіти. Образний буде такий мій вислів. От уявіть собі, що людина голодна, і їй потрібно якийсь певний час на чомусь прожити. Да? І їй замість пів буханця хліба пропонують 250 грамів хлібу. Оце приблизно суть реформи мистецької освіти. Ця реформа корінням уходить в країну агресора.
взяли повністю майже всю документальну нормативну базу з Російської Федерації, переклали українською мовою і видаються як за своє. Батьки солідарні з викладачами вважають, що лише один урок на тиждень та чотирирічне навчання у творчих школах руйнує мистецьку освіту та гальмує розвиток культури в Україні. От моя сьогодні дитина, коли я йшла сюди, вона каже: мамо, так вони хочуть закрити просто елементарно ці музичні школи, тому що як можна навчитися гарно грати за одну годину на тиждень? Держава, яка економить на дітях, яка забирає у них те, що може зробити їх кращими, ця держава не має майбутнього. Тому ці псевдореформатори – це злочинці. Активісти почали збір підписів під петицією про скасування міністерського наказу. За кілька днів їх вдалося зібрати вже понад 4 тисячі. Ольга Клюєва, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». Контрабанда на 22 мільйони гривень. На Одещині під час обшуку однієї з вантажівок на автостоянці прикордонники виявили майже 600 тисяч пачок цигарок швейцарського виробництва. На них не було акцизних марок України. Тютюнові вироби і автомобіль вилучили, порушників і причетних до злочину встановлюють. В Одесі з початком травня офіційно стартував курортний сезон. Люди потяглися до моря, а там уже традиційно з'явився шлагбаум. За проїзд автомобілів комерсанти вимагають гроші. Яку ж таксу встановили, дізнавався Андрій Анастасов. 14-та станція великого фонтана в Одесі до популярних пляжів веде дорога, але приватне підприємство встановило шлагбаум. За проїзд автомобіля касири вимагають 50 гривень. Такого високого тарифу тут ще ніколи не було, обурюються місцеві жителі. Дуже плохо. Чому саме? Ну, тому що мені треба спуститися туди на 30 хвилин по роботі і обратно вернуться. Я должен заплатить 50 гривен. Свого часу цю ділянку узбережжя міська влада віддала в оренду комерсантам, а вони дозволили вже іншим приватникам облаштувати тут платну парковку. Проте послуги сумнівні, скаржаться одесити. Навколо сміття, вибоїни, погана розмітка, а головне – немає охорони. Якщо щось случиться, украдеться, розоб'ється, ніхто нікої відповідальності не несе. Просто обдирання денег і все. Ми їдемо з двома дітьми, мало того, що купиш це дитину, а ще плюс заплати за проїзд, просто за те, щоб під'їхати к морю 50 гривень, дуже дорого. Крім того, людям не зрозуміло, яка частина грошей іде в бюджет. Ось, наприклад, для порівняння, як працює парковка у центрі Одеси. Експерти показують, паркомат видає квитанцію з повним звітом. Час плати, банківські реквізити, номер ліцензії. А ось квитанція, яку дають оператори шлагбаума біля моря. Вказана тільки фізична особа-підприємець. Нічого не можу сказати, тому що я таких квитанцій не зустрічав. Це просто напечатаний чек. Тобто я не бачу нічого тут, ну, якоїсь інформації. Як може, тільки ФОП написано якийсь. Тобто, відслідити щось по цьому чеку неможливо. Відповіді на всі запитання ми спробували отримати на підприємстві, що встановило шлагбаум, але там поспілкуватися відмовилися. Тож ми звернулися до одеської мерії. Там кажуть, ситуацію задоволені і не бачать причин для розірвання договору з комерсантами. К сожалению, да, не ідеальна дорога, не ідеальне покриття, но покриття там є. По поводу того, що там не убрано, я обращу на це внимание обязательно оператору, щоб провели генеральну уборку. Почему 50 гривен, а не 100 гривен? Тут вопрос такой интересный, но пытаются найти золотую середину. При цьому, за словами чиновників, у міський бюджет це підприємство сплачує фіксовану суму паркувального збору. Вона становить, увага, лише 50 тисяч гривень. Навіть школяр може підрахувати. Такі гроші господарі шлагбама заробляють за кілька днів. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеса. Потужний шторм налетів на Хорватію. У столиці Загребі сильний вітер із дощем пошкодив лінії електропередачі і повалив дерева. Щонайменше двоє місцевих жителів постраждали через негоду. Пориви вітру сягали 40 метрів за секунду. У сільській місцевості зливи спричинили підтоплення. Синоптики прогнозують, дощі не припинятимуться на всьому Балканському півострові до четверга. Ніколи такого сильного вітру не було. Я живу в Загребі 60 років і такого ще не бачив. Дійсно, вітер був сильніший, ніж завжди, але це наслідок зміни клімату. Таке траплятиметься і в майбутньому, потрібно звикати, адже змінити ми нічого не можемо. Два нафтових танкери Саудівської Аравії зазнали пошкоджень унаслідок учорашньої атаки у Перській затоці неподалік територіальних вод Об'єднаних Арабських Еміратів. Про це повідомили в МЗС Арабської країни. У Саудівській Аравії ці напади назвали серйозною загрозою для безпеки судноплавства –
Там переконані, ті, хто здійснив цей акт саботажу, мав на меті похитнути надійність провідних постачальників нафти у світі. З критикою нападу виступили інші арабські країни, зокрема Іран. Попри релігійні розбіжності та ворожнечу, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія та Іран є членами організації країн-експортерів нафти. Перші тестові рейси прийняв новий аеропорт Пекіна Дасін. На ньому успішно сіли 4 пасажирських лайнери китайських авіаліній. Мета проєкту – розвантажити столичне литовище. Нове планують відкрити цього року у вересні, а наповну воно запрацює 2025-го. Дасін буде одним із найбільших аеропортів світу. У ньому будуть 8 злітно-посадкових смуг. Прийматиме він 72 мільйони пасажирів щороку. У Нідерландах влада намагається захистити найвідоміші пам'ятки країни від впливу туристів. Про це пише місцеве видання. Усе через неспинний потік мандрівників. Канали, тюльпани, вітряки вже не витримують юрм відвідувачів. Найбільше страждає Амстердам. Тож туристів планують ознайомлювати з новими, менш завантаженими куточками країни. Приміром, з озерною провінцією Фрісландія та дизайнерським Ендговеном. Суботник на Фарерських островах. Тамтешня влада запросила на архіпелаг волонтуристів, добровольців, які готові попрацювати і водночас насолодитися мальовничими краєвидами. Як безкоштовно і корисно провести вихідні на Фарерах, розповість Анна Філь. Край світу і рай для інтровертів. По перекладі – овечі острови, бо цих тварин тут майже вдвічі більше, ніж людей. Далекі, суворі й вітряні Фарерські острови насправді приваблюють чимало туристів. Щоб налагодити інфраструктуру для відвідувачів, наприкінці квітня острови вирішили закрити на технічне обслуговування. На вихідні усі туристичні об'єкти островів будуть закритими для звичайних туристів. Натомість ми запрошуємо волонтерів з-за кордону допомогти нам і попрацювати пліч-опліч з місцевими жителями. Добровольцям запропонували безкоштовне житло і харчування. Переліт треба було оплатити самостійно. Охочих назбиралося понад 3 тисячі. З них відібрали сотню з 25 країн світу. Неймовірно, від цих пейзажів перехоплює подих. Чудово, що можна познайомитися з людьми з усього світу. І з місцевими, хоча й довелося попрацювати, воно того варте. Сподіваюся, що люди будуть приїздити сюди і просто насолоджуватися краєвидами. Волонтери прокладали доріжки для прогулянок схилами, встановлювали дорожні знаки, будували оглядові майданчики. Усе це необхідно не лише, аби туристам було зручніше, а й щоб численні гості не полишали визначених для них маршрутів і не шкодили природі. Це були чудові вихідні. Я вдячна своїм новим друзям за допомогу. Думаю, ми готові відкритися знову. Ще один такий суботник на островах планують провести наступного року. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Житель французького містечка Перпіньян самотужки змайстрував електричну дошку для серфінгу. Кататися не можна, навіть коли на морі немає хвиль. Секрет в електричному двигуні і подвійному крилі, яке підіймає дошку над водою та керує нею. Винахідник нині тестує своє творіння. Перевага цієї дошки в тому, що вона споживає дуже мало енергії. Можна безшумно літати над водою. Ще ми досить довго працювали над безпекою. Сервер прив'язує себе до дошки 30-сантиметровою мотузкою, яка кріпиться магнітом. Якщо людина падає, мотузка відривається і двигун негайно зупиняється. Артеміда. Так у НАСА назвали програму з висадки астронавтів на місяць у 2024 році. Ця давньогрецька богиня була сестрою бога Аполлона, зазначили у космічному відомстві. І саме його ім'я мала перша місячна програма США 60-70-х років минулого століття. Напередодні президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вирішив збільшити бюджет програм з освоєння супутника Землі. Запит із відповідною пропозицією він уже подав на розгляд Конгресу. Для вивчення місяця очільник Білого Дому хоче виділити ще 1 мільярд 600 мільйонів доларів. Це додатково до 21 мільярда, що його він раніше запропонував надати на фінансування НАСА у 2020 році. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Приємного настрою і до зустрічі завтра о півдні.